першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери з Новомиргорода почали активну роботу, згадує Наталія Кучеренко. Тоді збудували у місті усі блокпости та облаштували укриття. За майже 9 місяців напрацювали з десяток напрямків. Ще сушимо сухарі, потім ми варимо буржуйки і скоби, потім у нас ще є волонтерка, яка виготовляє енергетичні батончики. Потім у нас є волонтер, який заливає окопні свічки. Потім ми зараз почали робити моркву і буряк по-корейськи. В літрові відеречка передаємо хлопцям. Є в нас волонтери, які печуть випічку, тобто сухе печиво домашнє. У нас є допомога переміщень. Один з напрямків діяльності – виготовлення сухих супів для ЗСУ. В асортименті 4 види. Рецепти знайшли в інтернеті, втім адаптували їх під смаки військових. Щоб він ж не був занадто густий і занадто рідкий. Ну, взагалі-то я робила, щоб він був густий, щоб хлопці наїдалися. А там уже вони як схочуть, то додають води. За тиждень виготовляють з півсотні наборів сухих страв. Аби поласувати гарячим, варто просто залити суміш окропом. Неодноразово наша знімальна група знімала те, як волонтери і в Кропивницькому, і в Кіровоградській області сушать і виготовляють борщі та супи. Втім, в Новомиргороді наша знімальна група вперше скуштує його, дегустуємо. Чесний відгук. Загалом, з початку роботи штабу волонтери Новомиргорода виготовили близько 10 000 порцій швидких супів. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.